Моніко, вітаю вас! Ми приїхали з України, і у мене для вас невеликий сюрприз. Це традиційний український вінок. О, Боже, красно, дякую. У мене якось була фотосесія для українського глянця в подібних вінках. Вам дуже личить. Thank you. Знаю, багато років тому вам вже пропонували стати подружкою Бонда, але тоді ви відмовилися. Чому ж нарешті погодилися зараз? Тоді я була надто молодою. Я жартую. Це величезна нагорода – отримати нагоду зіграти таку легендарну роль. І коли я зустріла режисера стрічки, він сказав, що вперше за всю історію шукає для Бонда зрілу жінку, яка стане йому по-справжньому близька. Він створив драматичну атмосферу довкола моєї героїні, і вона справді виглядає на свої 50 жодних ілюзій. І хоча у неї немає вже краси молодості, вона надзвичайно жіночна. Ця жіночність настільки сильна та зваблива, думаю, це гарний приклад для глядачок. Зйомки ваших спільних з Деніелом Крейгом сцен проходили в Італії, в Римі. Як то кажуть, рідні стіни допомагали? У нас там є дуже пристрасна сцена з Деніелом, де ми цілуємося і ніби б'ємося одночасно. Це як танго, танець кохання. У Римі ми зняли надзвичайно гарні сцени, це правда. А ще екшн-сцени переслідувань на автівках. Рим для мене особливе місто, адже саме там я народжувала своїх дітей. Там простіше працювати? О, так, я обожнюю Рим. У вас були ролі в найрізноманітніших фільмах, але всюду ви залишалися справжнім секс-символом. Участь у Бондіані – чергове тому підтвердження. Як вам живеться з усвідомленням цієї влади? Адже одна ваша поява на екрані зводить усіх з розуму. Слухайте, мені 50 років, тож я не думаю про себе як про секс-символ. Я мати двох дітей, я акторка. Я граю різних персонажів. Мені подобається переходити від маленьких фільмів до великого масштабного кіна. Я завжди так робила. «Матриця», «Малена», «Страсті Христові». Але в людей виникає певний усталений образ щодо мене, і я не в змозі це контролювати. Дякую дуже.